хто ти, Філіппе? Непросте запитання, яке ставитиме собі герой одноіменної історичної драми, що виходить на екрани в Woodmall Cinema. Події розгортаються під час Другої світової війни, коли долі зламані, а орієнтири втрачені. На фоні цих руйнувань, як глобальних, так і особистих, відбувається прониклива, місцями до незвиданих глибин свідомості, історія польського єврея-втікача, що вимушений вдавати із себе француза та обслуговувати нацистів в одному з вишуканих ресторанів Франкфурта, аби мститися, не викликаючи підозр. Чи вдасться герою залишитись невикритим та які іспити приготувала йому доля, дивимось у кінотеатрі. QR-код для придбання квитків вже на екрані.